Вітаю! Час новин на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події вівторка дивіться далі у випуску. Рекордна кількість одужавших – 1466 мешканців Дніпропетровщини подолали коронавірус. Натомість у лабораторії області підтвердили 426 нових випадків COVID-19. За кількістю коронавірусних хворих незмінно лідирує Дніпро – 202 нові випадки. Далі Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград та Новомосковськ. Загалом по всій Україні кількість хворих зросла на більш ніж 8 тисяч осіб. Натомість одужало понад 16 тисяч. Це рекорд за увесь час пандемії. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов зазначив, у міністерстві розглядають можливість вакцинації українців державним коштом. Ми вважаємо, що в першу чергу треба проводити вакцинацію наших медичних працівників, які сьогодні є таким живим щитом між нами і коронавірусною хворобою. Окрім того, в першу чергу треба вакцинувати, ми плануємо вакцинувати наших бійців, які знаходяться в зоні АОС, це люди, які захищають нашу країну на сході. Пожежа з потерпілими. У Павлограді горіла двокімнатна квартира в багатоповерхівці. У приміщенні під час займання перебувало двоє людей – чоловік 34 років та 38-річна жінка. Обом рятувальники допомогли покинути приміщення та передали до карети швидкої з попереднім діагнозом – отруєння продуктами горіння. Їх доправили до Павлоградської міської лікарні номер 4. Пожежу ліквідували за 20 хвилин. Наразі причина займання встановлюється. Побили і обстригли волосся. У Кам'янському компанія молодих людей знущалася над 17-річним хлопцем і обстригла йому волосся, знявши все на камеру. Відео опублікували в соцмережі. Про це повідомляє прес-служба поліції області. Слідство встановило, що сталося це на дні народження одного з хлопців. Зараз поліція встановила усіх учасників події. Це троє місцевих жителів. Також поліцейські встановили особи 6 свідків, які були присутні в гостях разом з потерпілим. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. На даний час поліцейські встановили всіх учасників події, вік їх від 15 до 20 років. Їх було близько 10 чоловік. За даним фактом, поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 127 Кримінального кодексу України. Це катування, вчинене групою осіб. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Триває досудове розслідування. Верховна Рада скасувала рішення Конституційного суду. Сьогодні на засіданні депутати відновили повноваження Національного агентства з питань запобігання корупції, робота якого залишилася заблокованою через скандальне рішення Конституційного суду. За проголосувало 300 народних обранців. Таким чином Рада повернула покарання за брехню в деклараціях чиновників та політиків. У перший день 33 тисячі ФОПів подали заявки на отримання фінансової допомоги під час карантину. Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. Аби отримати компенсацію у 8 тисяч гривень, ФОПи мають зареєструватися на порталі «Дія» та заповнити відповідну форму. Зробити це можна до 31 грудня. У Міністерстві кажуть, поспішати не варто, адже за минулу добу своєю активністю користувачі декілька разів ледь не положили сайт. Можу навести такі цифри, що у нас таких піків навантаження є на момент виходу таких масових новин СМІ було десь 1000 заявників в одну секунду. Отже, послуга точно буде вам доступною, ви точно зможете її скористуватися. Але там, якщо зараз ви, наприклад, заходите і там є певні там помилки або щось недоступне, є прохання, щоб ви там витримали певну паузу і згодом знову спробували скористуватися сервісом. Аеропорт будуватимуть. Цієї п'ятниці у Дніпрі визначаться з генпідрядником, що зводитиме злітно-посадкову смугу. Претендентів на будівництво 5. Їх допустили до аукціону. Загалом же свої послуги пропонували 10 компаній. На нову злітно-посадкову смугу аеропорту Дніпра планують витратити понад 5,5 мільярдів гривень. Будують її державним коштом, термінали – коштом харківського інвестора. Пишні й пахучі – це про ялинки. На них багате лісництво на Микільському на Дніпрі. Там спеціально вирощують сосну кримську та звичайно. Незабаром це святкове дерево прикрасить наші домівки. Який шлях проходить ялинка, аби вбратися в новорічні шати – дивіться далі.
8 гектарів – найбільша плантація в Дніпропетровській області, де вирощують новорічні ялинки. Саме тут, у Микильському лісгоспі, зростають хвойні дерева. Проходять шлях від насіння до пишної красуні. Процес посадки взагалі починається із збіру насіння. Тобто із шишок вибивається насінина, проходить перевірку на клас якості після спеціальною організацією, яка займається цим. Рік вона знаходиться в шкільному відділенні, набирає необхідну висоту 10-15 см. Після цього висаджується на плантації новорічних ялинок, яку ви зараз бачите. На цій плантації два види дерев – сосна кримська та звичайна. Відрізняються вони лише голками. У кримської вони довші, ніж у звичайної. Дана сосонка називається сосна кримська. Ці ялинки зараз один рік, для того, щоб можна було її реалізовувати в подальшому, необхідно 3-4 роки, щоб вона досягла певної висоти і могла бути придатна для реалізації. Аби ялинка добре росла, потрібен ретельний догляд, кажуть у лісництві. Для цього на плантацію заганяють спецтехніку, яка підпушує дерева. Щорічно за сприятливих погодних умов ялинка зростає на 30-40 сантиметрів. Коли дерево сягає до 2 метрів, його готують до продажу. До новорічних свят за день можуть спилити до 400 дерев. Трудиться потрібно. Трудиться кожен день. Роблять пилками цілий день, з утра до вечора. Готовлять, потім відправляють на Дніпропетровськ, ну там вже реалізується населення. Після спилу кожній ялинці присвоюють штрих-код. Ввівши номер збірки, можна перевірити легальність дерева на сайті ЛК «Укрфорест». Такі ялинкові розсадники у 10 лісгоспах Дніпропетровщини. Цьогоріч там виростили на продаж 3000 дерев. Уже навесні на ці місця висадять нові ялинки. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Подарунки до новорічних свят. У Дніпрі підбили підсумки дитячого творчого конкурсу «Лист солдату». Діти з усіх областей України малювали патріотичні малюнки та робили творчі поробки для українських захисників. Переможців конкурсу обирали в двох категоріях – від 6 до 9 років та від 10 до 15 років. Із сотень малюнків обрали перше, друге та третє місце. Усі дитячі вітання військовослужбовцям на Луганщину передадуть ДСНСники Дніпропетровщини. Ми вже повідомили, що до них на День Миколая приїдуть такі сюрпризи. І для кожного з бійців це дуже пам'ятно, і вони просили частіше робити такі акції, бо вони там собі кладуть у форму, або ці обереги кудись собі чіпляють на форму, і вони знають, заради чого їм треба повернутися живими додому. Баскетболісти Дніпра здобули 10-ту перемогу у всеукраїнському чемпіонаті. Цього разу на домашньому майданчику вони переграли київський будівельник. Рахунок матчу 88-66 на користь підопічних Дениса Журавльова. Усі подробиці баскетбольного поєдинку – далі в сюжеті. Матч Дніпра і будівельника з перших хвилин відзначався безкомпромісною жорсткою боротьбою. Не обійшлося без травм. Незважаючи на це, господарі майданчику переважали своїх візаві у першій половині матчу. Вони краще захищалися та влучніше кидали у кошик суперника. А ось гостям не вистачало в діях свіжості. Ми старались теж, але після ігри в Харкові, я думаю, що наша команда ще дві ігри, ще не готова грати. Просто, если есть какая-то усталость, мы еще физически не совсем готовы, мы с головами не готовы, с комбинациями. Після перерви киянам вдавалося наблизитися до суперника та скоротити відстань до 5 очок. Однак дніпряни кожного разу знову повертали собі ігрову перевагу. Відповідально підходили до гри, але на площадке все-таки это еще головы не хватает, это еще сыгранности. И нет, чувствуется, еще нету такого чувства друг друга. Вот, и нету самое такое ответственности, то, что мы должны делать. В заключній чверті дніпровські баскетболісти змогли відірватися на 22 очки. Аби врятувати поєдинок, гостям вже не вистачило ані сил, ані часу. У підсумку 88-66 на користь Дніпра. Виконали всі установки, які просив Діма, розбирали кожне нападіння. Где-то в першій половині не сработали, но во второй половине добавили, сыграли более жестче в защите. Выиграли сегодня подбор 38-34. Ну и, конечно, очень радует 27 ассистов. Это показывает, что мы готовы играть не индивидуально, а командно. Наразі Дніпро має у своєму активі 21 очко і посідає друге місце в турнірі таблиці чемпіонату. Наступний матч дніпрян 25 грудня. Вдома перейматимуть команду з Тернополя.
В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Такими були новини на цю годину. Вдалого та яскравого вам дня. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і на все добре!